маленький. Это она так дышит или она такая злая? Я сейчас ее на улицу просто. Так. Стиралка тут. Скажите, Настя, какие наследки сегодняшних ударов по ваших? Не надо было, да? Только у вас тут чисто так. Неужели сегодня ворог укусил два объекта нашей компании? А что там со стиралкой у вас? Что, выпадает фланг или что? Знаете, я не знаю. Там, когда котел вставили, вытянули все. Поставили, я начала стирать, оно начало мне и с той стороны лечить, и с той. Какой с той? Во-первых, оно же, видите, как вот так. Вход, вот оттуда текло через верх, и вот с этой стороны, вот сюда, это сток канализации, и отсюда, под напором, я не знаю. То ли напор идет, и оно выбивает все, то ли, не знаю. Понятно. Дмитро, ви сказали про 7 постраждалих, один з яких, на жаль, загинув. Чи це остаточна кількість постраждалих людей, чи є ризик, що їх когось ще підсилали? Там мойка. Такий ризик є. Сподіваюся, що шанси незначні, тому що більшість працівників знаходилися у сховищі. Лише ті, які знаходилися з точки зору процесу і були вимушені йти на ліквідацію аварії, тому що у нас один з об'єктів його обстрілювали декілька разів підряд. І ці працівники... Ви ще не спитували котел? Котел уже запустили этот? Работает уже? Ну, сейчас он не работает, запускали, сейчас А он на газу тоже или нет? Или только на дровах? Только на дровах? Да, написано, что там и брикеты, и уголь. Прикольно. Дмитре, кілька днів тому я спілкувався з керівництвом «Укренерго» і заставав їхнього очільника, оці удари по енергетичному інфраструктурі, які явно направляються російськими енергетиками, тому що, за його словами, б'ють у ті вузлові точки, в які військові без корекції саме російських енергетиків не знали точно, куди бити. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що російські енергетики консультують російських військових у цих ударах? Надо, я в цьому впевнений на 100%, тому що без спеціальних знань про те, як працює мережа, які об'єкти є важливими і чому, неможливо швидко зруйнувати енергосистему. Вона будувалася за часів Радянського Союзу, мала багаторівну службу, багаторівний захист від подібних ситуацій. Системно. Ви ж бачите, що деякі об'єкти, вони зазнають зараз обстріл 2-3-4 рази підряд. Тобто специфічно відбувається те, про що казав
Путина, что у нас есть 29 объектов, и мы хотим их все побить. Зараз это отбывается. И точно информация про то, куда им нужно бить и чему, пришла в российских... Конструкцию переделаем. Чуть-чуть переделаю конструкцию, думаю, будет она лучше. Если все, как я задумал, получится, то она будет получше, чем этот силикон всякий. Вместе скотч. Зміна кольору та прозорості води. Влада закликає країну обмежити користування потужними електроприладами, запастися повербанками та питною водою. Роботи з відновлення закривають. Тим часом Спідрин звернув вимогу напередодні будинку, що в самому центрі столиці дістали тіло ще однієї загиблої мешканки. Це вже п'ята жертва цього терористичного акту росіян. Нагадаю, вчора російський дрон «Камікадзе» знищив житловий будинок. Наразі рятувальники та інші служби продовжують розбирати завали та виводити будівельні сміття. Сьогодні вночі під ворожі обстріли знову потрапив Миколаїв. Росіяни поцілили в житловий будинок та під уламками загинув чоловік. Ось значних руйнувань від ракетної атаки зазнав центр міста. Зараз на прямому зв'язку з Миколаєвом наш кореспондент Йомена. Міша, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць. А тут у вас, наверное, забита канализация. Что там труба стоит, ой, вода стоит в трубе, не уходит. Я не знаю, что. Ну, видите, вода стоит. Ну, да. Должна стоять. Я не знаю. Ну, тоже. Я тоже не знал. Знал бы так, взял бы трос какой-то. Пробить его. Тросом пробивать. Тросом пробивать. Угу. Так она, знаете, какая длинная? Она идет вот все через кухню, вот туда, в ванную. В ванную нормально уходит вода? Да. А ну откройте, тут не будет подниматься. А где она там в ванной соединяется? Под полом ну, где-то, да? Вот сюда идет, под шкафом. Оно там закрыто, вот там плитой. Под шкафом, я не знаю, где-то оно уходит. А, вот вижу. Видите, вон да? Внизу. Вижу там, да, колено. А ну как тут подходит? Да, наверное, колено сюда, но там счетчик стоит. Не, я вижу, что там этот. Вот, канализация чугунная, к ней подключена эта труба. Эта труба подает. Там она вот закрыта вот этим. Да, я понял, я уже понял, как она идет сюда, вот, через всю кухню. Где-то забито. Місто Миколаїв вони не зможуть закупити в ході наших контрнаступальних дій. Тому що, як показує практика, зазвичай такі будівлі вони залишають для себе. Как же это все теперь? Вот это ж у нас тоже шла, вот это. Да, так она ж проходила, я не видела. Не лилась, нету? Не было, не забивалась, я не видела. Тут, когда включали мойку, здесь не поднималась вода, не? Не видела. Что-то странно, что-то. Отсюда шла, только у нас все время была с этой. Стиралки. Стиралкой, да. У нас даже если она, эта стиралка, ну, отжимала, вот сюда выкатывала. Понимаете? Сюда отдавала. У меня мойка постоянно под стиралкой. Так, ладно. Збили російське штурмовик Су-25. Про це повідомили командування повітряних сил ЗСУ. Крім того, станом на 10-ту ранку призвели вже 6 іранських шахедів на півдні та сході країни. Та 5 крилатих ракет «Калібр». Крім цього, за словами речника повітряних сил Юрія Ігнатова, атакували наші регіони, зокрема і столицю, зі стратегічною авіацією.
Да-да. Ну что, а, ну все, да-да. Да не за что, до свидания. Буду так стоять? Правильно я разворачиваю? А, на носках, на этих, на металле, да? Потому что там, так как бы сказать, забетонировано, чтобы она не Здесь сейчас... А он не, не продавит тот шланг, не выбьет, нет? Течь? Ну да. Ну, это специально для стиралки, чтобы удлинять. А-а-а. Там ну, через хомут все, ну, через переход специально. Будет переход и все нормально? Да. Да и они продаются и по диаметру взял, есть по 5 и по 10 метров соединяют. Я хочу вот эту трубу взять у вас кусок, так и так ее отрежу, сюда вставлю, а потом тройник. И все, у нас будет, грубо говоря, вот сюда все втыкаться, вот это все убрать. Все это убрать, да? Угу. Ну, без всяких вот этих... Без застрял. Да, оно будет сразу вниз идти, а не так, что там оно тут... Ну, поняли, и уклон будет хороший. Как бы лучше. Было бы еще в идеале, чтобы этот дотянулся, шланг, напрямую. Но, наверное, не хватит его. Это просто чуть-чуть выше подниму трубу. А, вот, а это вы вытянули, да, отсюда? Угу. Да. А вот это у нас вот, этот, вот эта труба плотно сюда станет, вот через прокладку. И оно уже течь не будет. То есть не так, не через скотч, как у вас было, а по-нормальному. Ну, будет намного лучше, чем... Там оно как-то прикручено. Ну что, сейчас откручу. Пусть тут лежит. Пойду отрежу. А, собачку. Трулячку. Гомони.
Заткнись, собачка. Сейчас я возьму полотно. Это будет, наверное, удобнее. Не было кусочек тут. Полотно. Где тут оно? Вроде еще одно. А хер с ним. Что-то надрезаешься. Чуть-чуть так вот. Машини, які ми забираємо на цьому будинку, тому що вони або простояли на 40 років і вже не пригодні, або повністю підлягають капремонту. Збройних сил сьогодні фізично не вистачає часу, щоб ці машини ремонтувати, тому що є багато нагальних інших потреб для фронту. Ідея ця виникла дуже просто. Командування поставило задачу в формованому режимі забезпечення. Ми забрали ці машини, і за 22 робочі дні з машини, які було 4 колеса, щось схоже на мотор і функціонує автомобіль, і показали, що це можна робити і Україна. Дефект дуже цікавий і командування зору і лише з них, тому що абсолютний капремонт машини зробили за 3 тисячі доларів. За 3 тисячі доларів, якщо подивитись будь-який сайт автомобільний, такі ціни взагалі немає. Ножик я не на улице забыл. Что? Ножик. А, вот он. Тема.
ну, ми як офенсивні завжди. Тому, звичайно, за партнерство бізнесу ми активно тої метеї, що ви бачите за мене, прокачати сверху. Ну а інші СТО будуть долучатися? Це відкритий проєкт? Чи він вже сформований? Ми сьогодні, буквально годину назад, презентували цей проєкт для українського суспільства. А про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що підійдуть тероборони. Для тероборони і з голосування командувача тероборони ми його офіційно розпочали. Розпочали тим чином. Тепер ця інформація є в правді. Тепер цю інформацію можна писати, що ми робимо і як до нього долучитися. Долучитися дуже просто. Є сторінка в інтернет-просторі, де ви виходите, читаєте про проект, і там є кнопки. Перша кнопка – це ми в компанії українські СТО вантажні автобусні парки, які мають можливості забрати по одній машині, по дві і зремонтувати їх. Чому я так говорю? Тому що в Україні є близько 30 тисяч компаній, які володіють вантажними автобусними автобусами, які мають так, і діти. Це буде 10%, це буде 3 тисячі машин. Нажавши кнопку на сайті проекту, машина розумієте себе кілька. Більше того, скажу, що на сьогоднішній день ми вже зі складів зберігання Збройних сил забрали близько 200 кубків машин. Вот, вот такое получилось. Я думаю, будет получше. Ну, получше будет, чем у вас эти соединения. Это главное, чтобы не текло. Ну, главное, чтобы труба была не забита. Почему там стоит вода? У нас под наклоном должна быть труба. Ну, у нас, наверное, прямо идет. Прямо даже еще. Ну, вот это же прямо, только там, наверное, я думаю, mm-hmm. она идет прямо, под полом же она проходит. Mm-hmm. И я думаю, только... Ну, в принципе, да, там вряд ли уклон делали. Да, вряд ли. Хотя ванна же ниже, я смотрю, у вас. Нет, она же идет под полом и выходит вот туда, вот вы видите, вот здесь вот труба. Ну, вот я вижу, я тут ее вижу, вот она, mm-hmm. за этим коробом. Под этим коробом, и она же оттуда вот так идет, вот туда. Mm-hmm. Поэтому там вряд ли какой-то уклон есть. А ну включайте мойку. Что, наверное, выкидываете уже этот мусор? Давайте машинку включим. Давайте я... А, да. Замажете еще? Да, сейчас хочу засиликонить здесь вот. Там еще силикон есть. О. Вот здесь, чтобы запах не шел этого. Канализации. Славетні землі на злиті Інгулу з Бузьким лиманом давно були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової нервно втікали гіперівські війська, така ж доля очікує і на інших окупантів, які тихають славетним правильним святилом. Попри постійні обстріли, Миколай гордо розправляє вітрила для перемоги України. Нескорений Миколаїв. Ну попробуйте включить. Есть у вас там что-то? Типа быстрое полоскание какое-то? Полоскание.